22-річного хлопця, який розповсюджував так звані закладки з наркотичною речовиною, затримали львівські патрульні. Підозрюваний розповів, що такі схованки робив в цілому місті. І тільки на одній із вулиць Львова патрульні знайшли 20 згортків. На експертизу у затриманого вилучили близько 30 пакетів забороненої речовини. За словами хлопця, це амфетамін та канабіс. Підозрюваного і раніше притягували до адміністративної відповідальності за хуліганство. Зараз йому загрожує кримінальна відповідальність у сфері незаконного обігу наркотиків, зберігання та можливого розповсюдження. Це він сьогодні вийшов, зробив тільки першу закладку, після чого одразу був затриманий.